Терористи так званих ЛДНР діють не тільки проти українських бійців, а й проти своїх. Про останній подібний випадок повідомив офіцер 53-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. За словами військовика, впродовж вихідних в одному з підрозділів бойовиків в районі Горлівки один терорист застрелив іншого. Конфлікт виник під час розпивання оковитої. Словесна перепалка досить швидко закінчилася кривавою розправою. Схопивши до рук зброю, сепаратист одного бойовика вбив, іншого поранив. Подібна ситуація трапилася в районі Докучаївська, однак, зрозумівши скоєне, убивця ще й наклав на себе руки.